Микола Степанович нещодавно купив туфлі. Віддав за них 1500 гривень. Однак радів обновці недовго. Вже наступного дня чоловік побачив у взутті недоліки. У магазині на прохання обміняти товар на інший почув відмову. Гроші повернути теж не погодилися. Сказали писати заяву на експертизу або їхати до Харкова. Розбиратися з виробником. Ламається, тут перегибається. Вот это, ну это нормально. Он так и должен тут в этом месте. А этот идет вот так вот. Вот видите? Если я наступаю, вот так вот становлюсь. Вот. И тут же вот. Написала заяву. Вот. И, в общем, десь через тиждень мені позвонили, приходьте за результатом. І от результат, оце підписка, тут цілий перечень законодавства, от що. Недостатки – це недостаток, який робить невозможним. От, в общем, ну, таке от, стандартний набір оцих відписок. В общем. І експерт, бачите, тут ні фамілії, нічого, ні дати. В магазині після довгих сперечань і мовлянь все ж забрали взуття, начебто на експертизу. Там з недоліками погодилися, але причину пошкоджень так і не виявили, розказує пан Микола. Йому запропонували лише знижку у 10%, та чоловік відмовився. На це магазин запропонував відремонтувати взуття, однак потім сказали, ремонту товар не підлягає. Команда відкритого разом з паном Миколою спробувала повернути неякісний товар ще раз. Мені кажуть, я Тетяна. Все, я сама не понимаю. А кто к нам может выйти сейчас? Пан Микола написав заяву до обласної Держпродспоживслужби. Там сказали, що заяву розглянуть. Наголошують, повернути товар, магазин і отримати назад свої гроші абсолютно реально. Причому на цілком законних підставах і без зайвих хвилювань. Що говорить нам закон? Значить, якщо обувь бракована, чоловік приходить до підприємцю, пише заявлення, і ця обувь відправляється на дослідження. Дослідження підтверджує заводський брак, і тоді... Значит, возвращаются либо деньги, либо соответствующий происходит обмен. Експертиза покаже, кому висувати претензії – покупцю чи продавцю. Від цього залежить, чи повернуть вам гроші за 14 днів. Яна Степаненко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».